Так звана Росія розробила нові мініракети для свого зенітно-ракетного комплексу «Панцер», які призначені для боротьби з безпілотниками та іншими низьколітаючими цілями. Ці ракети були представлені на виставці в Саудівській Аравії, де так звана Росія також запропонувала локалізувати виробництво системи для своїх так званих партнерів. Мініракети є частиною розробки версії панцер С1М, яка спрямована на підвищення ефективності комплексу проти нових загроз від безпілотників. Вони можуть бути завантажені на пускову установку «Панцер» в кількості до 48 одиниць у порівнянні зі стандартними ракетами, які можуть бути завантажені тільки 12 одиниць. Ці міні-ракети мають високу маневреність та точність і можуть вражати цілі на дуже близькій відстані. Вони очікуються завершити випробування до 2024 року і почнуть надходити на озброєння після цього. Система «Панцер» була високо оцінена за її ефективність у бойових умовах, особливо на Близькому Сході, де її використовували так звана Росія, Сирія та Об'єднані Арабські Емірати. Вона, начебто, показала здатність збивати реактивні снаряди, артилерійські снаряди та безпілотники, включаючи ті, що запускаються з ракетних систем залпового вогню західного виробництва. Російське оборонне експортне агентство також зазначило великий попит на систему «Панцер» у різних країнах світу, особливо на Близькому Сході, де партнери зацікавлені в її можливостях у боротьбі з сучасними воєнними загрозами. Ми часто чуємо від зарубіжних партнерів, у тому числі з країн близького сходу, захоплені відгуки про відеоролики Міноборони Росії з кадрами бойових дій «Панцерів» у зоні проведення спецоперації. Особливе враження на партнерів справило стовідсоткове знищення реактивних снарядів, випущених одним залпом із сучасних ракетних систем залпового вогню західних виробників, зазначив Міхеєв. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею, деталі в описі до відео.